Для переселенців із Донбасу та Криму у Рівному відкрили безкоштовні курси української мови. Заняття проходять в приміщенні обласної бібліотеки. Перші заняття розпочалися ще 2 місяці тому. Прийти на них може будь-хто з охочих переселенців, незалежно від віку, освіти та рівня знання мови. Завдячуючи волонтерам нашого міста, от, зокрема, є сьогодні викладач, щосуботи також о 11:30 курси української мови, де вони можуть і вдосконалити знання української мови, хто не знає, той вивчити з нуля. Безкоштовно проводити такі курси згодилася пані Людмила. Каже, почувши про таку допомогу, не могла відмовитись. Мені цікаво. Цікаво спілкуватися з людьми. Люди хороші, люди такі відверті. І мене навіть тягне. Приходить субота, мені хочеться до них іти. Ми читаємо текст, якісь цікаві. Ми і строфи віршовані вчимо, ми і прислів'я приказки вчимо. Ну, і граматика є в нас там, правопис. От сьогодні, наприклад, правопис прізвищ російських українською мовою. На заняття переважно приходять люди старшого віку. Цієї суботи прийшло лише 4 людей. Як зазначає Людмила Леонтіївна, на курси проходять переважно переселенці з Криму. Чому не приходять інші, пояснює так. Я для себе пояснюю так, що, очевидно, у нас якогось утиску до людей, що спілкуються російською мовою, немає. І вони зрозуміли, що можна розмовляти, і ніякої їм проблеми у цьому немає. Мотивація, з якою люди приходять на курси, різна. Хтось планує знайти роботу, інші хочуть мати більше можливостей для спілкування, а треті – вивчити мову країни, з якою вирішили пов'язати своє майбутнє. Пан Євген до Рівного приїхав з Криму ще у квітні. Відразу почав освоюватися та перше, що зробив – сформував свою групу кримчан. З деяких причин вони не співпрацюють з переселенцями Донбасу. На курси української мови записався ще 3 місяці тому. Коли сотрудники бібліотеки підложили нам вивчати український язик, вивчати українську мову, ми дуже зладили, були дуже ладні. Бачите, я зараз стрибаю з мови на мову поки що, але вже стараюсь розмовляти більш українською, ніж російською. У кожного полезному, ну ось сім'я з Севастополя, теж з нашої кримської групи, вони приїхали, зовсім не дуже розмовляли, але зараз вже роблять великі успіхи. Заняття проходять у вихідні дні приблизно 1.5 години. Слухачі такими курсами задоволені. Якщо буде потреба, то пані Людмила готова збільшити їх. А поки що вистачає і один раз на тиждень. Ярослава Зятих, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.